опять спонсор торжеств нашей военблохеры. Опять все заснято с любых точек на радость хутору. Такого амбидью бэками, не знаю, как там боролись они с ними, 40 минут. Потому что за 40 минут до этого была информация, что в районе Котов. Да, кстати, да, Навальный умер. После этого он стал мертвым. Это не сделало его ни правым, ни святым. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це дуже особливий, неймовірно енергійний випуск, який сьогодні присвячений неймовірним результатам українського ГУР, нашим силам оборони і всім-всім військовим. Тож, ви лишайтеся із нами, не забувайте на старті обов'язково лишати нам вподобайку для того, аби якомога більше людей почули і побачили цей випуск. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Сьогодні у росіян ще один пропущений. Хоча ні, далеко не один. Внаслідок удару українськими морськими безпілотниками сьогодні вночі було уражено російський патрульний корабель «Сергій Котов». За цим всім, як і завжди, стоїть ГУР Кирил Буданов, ну і всі-всі, хто дотичен до того, ну, хто створює безпілотники, хто їх запускає, ну і хто, звісно, розробляє всі ці спецоперації. Росіяни на випередки почали, як завжди, розповідати про те, що втрат нет, екіпаж уцілів, і все не так однозначно. Хоча ми вже згодом почули, побачили, отримали безліч свідчень про те, що ні, насправді все було абсолютно однозначно. Навіть є в нас є перехоплення розмови із одного із корабликів, де всі начальники були в паніці, бо Кобзон кличе, вони намагалися щось зробити, але ні. Ну і пізніше вже самі росіяни почали аналізувати і проговорити, що то було, що то за дрони, що то за Магура 5, як вони ставляться до Кирила Буданова, знову це хахли і все інше. Одним словом, музика. Музика для наших вух. Восток. Ви хто? Ну і отвечайте. Докладу 578-й. Только командирским голосом, а не голосом заместителя, начальника расчета, оператора. Приняли? Сокол. Туман. Доклады принял. Понятно, что уже все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в 0.50 безэкипажными катерами. В количестве 5 единиц был атакован малый патрульный корабль «Котов», который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован 5 бэками, не знаю, как там боролись они с ними, 40 минут, потому что за 40 минут до этого была информация, что в районе «Котов» 5 бэков. Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там. АК-176-630. Ох, цей Чорноморський флот, як же нам подобається, що він перетворюється в підводну флотилію. Але знаєте, за що я найбільше люблю ГУР? Не тільки, звісно, але дуже сильно за знищення кораблів, а ще й за те, що в них працює окремий мій фаворит – відділ відеозйомки. Це у росіян знищили 3 бази НАТО, збили 6 літаків F-16, повбивали полк, дивізію та ніби вже більше всю армію, і жодної фоточки, жодного кадру в 21 столітті. Де докази? Неясно. А в нас відео з усіх ракурсів, розкадровочка, якість, звук. Просто фантастика, ну і, звісно, на виході дивовижний монтаж. Але, звісно, першими спойлерять самі ж росіяни, ну або ті, хто проживає на наших тимчасово окупованих територіях. Перед прем'єрним виходом великого кіно від Буданова у стилі «Бойовик» перші кадри, як завжди, зливають цивільні. І замість того, аби пропаганді представникам російської влади турбуватися, наприклад, про життя мирних, тому що хай кораблі топлять в морі, це все одно становить небезпеку для людей.
Замість того, щоб говорити про посилення протиповітряної оборони, про якусь протидію боротьбу, щоб було абсолютно логічно, про виведення окупаційних військ з нашого півострова Крим, на крайній випадок. Вони безкінечно винятково обурюються злитим кадром. Пропаганда жаждить крові тих самих операторів-аматорів. Ну, наша пісня хороша, починай спочатку. Сьогодні утром абсолютний праздник, абсолютний тріумф, міг щастя, перемоги і всього такого прочого і разного во всіх хуторських помойках. Опять спонсор торжеств наші воєнблогери. Опять все заснято з любых точек. На радость хутору. Мне кажется, что это неизлечимо. Мне кажется, что в принципе об этом можно уже не говорить. Это такая же данность, как то, что на дворе март, скоро будет Масленица, будут выборы президента. Ну и это все будет продолжаться в том же духе. Они, я имею в виду противники, пользуются тем, что наши дегенераты вываливают в сеть. Я не знаю, к кому надо обращаться. Наверное, уже непосредственно к Владимиру Владимировичу. Все остальные будут продолжать спать. Всех остальных все устраивает. Устраивает военную прокуратуру, видимо. Устраивает парламент. Битва за контент. Угу. За лайки. Ну, вероятно, в перспективе за орден Ярослава Мудрого или какой там сейчас есть модный на хуторе. Вот сейчас перед эфиром я... Минут 30, наверное, беседовал, имел удовольствие беседовать. Я вообще это очень люблю, с Борисом Григорьевичем Якименко. И вот мы говорили о том, как вот у нас любят все запрещать, но не то, что нужно при этом. По-перше, насправді ні, ми використовуємо інших ваших дегенератів. А по-друге, таке враження, що якщо ви змовчали, якщо про це не сказали воєнкори, то ми це не відзняли і не покажемо. Я хочу нагадати, що далеко не завжди нам вдається ще й камеру прикріпити к безпілотникам, наприклад, коли ми б'ємо по аеродромам. Але потім наші міжнародні партнери, журналісти показують супутникові знімки. І не треба так сильно критикувати. Всю відповідальність перекладати винятково на воєнкорів. Ні, це ваша колективна відповідальність за війну в цілому. Ну і як воюємо ми і що роблять вони? Вони по нашим будинкам. Безкінечно. Коли люди сплять, коли вони не захищені, ми по їхнім бойовим воєнним човнам. Вони зносять житлові квартали, руйнуючи місто за містом. Ми обираємо нафтобази, вони хочуть крові і вбивств. Ми навіть будь-яку нашу перемогу сприймаємо з гумором, весело, показуючи нікчемність Російської Федерації. Навіть патрульний корабель Сергій Котов вже став центром народної творчості по мотивам легендарної фрази «Смерть котам». Телеграм-канал «Новинач» випустив на цю тему фантастичний мем. Та, ну і коли я на старті нашої програми сказала про те, що сьогодні в них пропущений не тільки по котику, я мала на увазі ще якраз нафтобазу. Загалом ми спостерігаємо останні декілька місяців дуже систематичну і прицільну роботу. Що нам треба зробити? Знищити логістику російської армії. Зробити так, щоб час підвозу
подача всього необхідного розтягувалась, ну і таким чином унеможливити наступ російської армії. Тож сьогодні ще один ось такий результативний удар, і знову за ним стоїть. Раніше вони кричали «Хехли!», скоро будуть кричати тільки «Буданов!». Одним словом, сьогодні ГУР наніс черговий удар, атакуючи Губкінську нафтобазу в Белгородській області. Як завжди, використовуються безпілотники. Як завжди, наші улюблені звуки. Ну і, звісно, паніка. Паніка серед недорогих росіян. Ой, а що це горить? А хто це знову не в дозволеному місці покурив, чи не спрацювала пожежна безпека? Ну, вони ж, як завжди, вони не кажуть, що то зробила Україна. Ні, визнати, що їхня система протиповітряної оборони не впоралась, вони не можуть. Тому обов'язково скажуть про якусь позаштатну ситуацію. А мені здається, що такі кадри потрібно виписувати лікарям. От в кого проблеми із зором, треба дивитися. Дивитися, як горить Російська Федерація, наводити чіткість і, звісно, одужувати наші улюблені кадри. Вони цю війну розпочали. Вони, до речі, першими нищили всі наші українські нафтобази і продовжують це нищити, коли їм, на жаль, це вдається. Тож, власне, мені здається, що в цю гру можна теж грати удвох і ще й надзвичайно результативно. Але визнавати свої помилки, визнавати те, хто вони є, яке в них реноме, яких сприймають у світі, вони не хочуть. В них завжди оце честь офіцерського мундіра. Зараз ви не повірите, але росіян дуже сильно акліветали. Справді, виявляється, що вже за 200-чиний Пригожин зробив все, аби спаплюжити честь та гідність російського офіцера. Сама кажу, сама не вірю, що можна, в принципі, навіть думати про таке. Бо це, виявляється, він наймав засуджених зеків. Він вербував їх по всім російським колоніям. І він не мішав серед кадрових російських військових оцих злочинців. Цікаво! А з чиєї поради, з чого дозволу він, власне, все це зробив? Хто ж пустив його всі ці колонії? Я б тут не хотіла бути адвокатом диявола, але все ж таки мушу сказати, що, наприклад, Буча і багато-багато інших злочинів російської кадрової армії були задовго до того, як широко ми побачили на українських фронтах вагнерів. І зараз я, звісно, провожу певну межу між 14-м і 22-м роками, і 22-м, 24-м. Так, вони були і до цього, але зараз ми їх сприймаємо геть інакше, як вселенське зло. Тож, власне, саме російські кадрові військові, регулярні війська все це робили. Росіяни всі і всі їхні військові, хоч кадрові, хоч мобілізовані, хоч завербовані, всі як один – це вбивці, це гвалтівники та мародери. Ну, а екс-власник приватної військової компанії Вагнер Євген Пригожин, я нагадаю, ще й за все, що він наробив, отримав зірочку Героя Російської Федерації. Тож розповісти про те, що хтось спаплюжив честь, не вийде, бо згори йому наказали все це зробити. То мене, чесно говоря, страшно в своє время обеспокоїло то, що коли почалася спеціальна воєнна операція, і почалася вона якраз в традиціях нашого офіцерства, наших солдат, нашої воїнської традиції, завелись подонки, которые попытались превратить наших солдат в убийц. Был такой, вы знаете, бритоголовый уголовник. И мерзавец. И убийца наших солдат. Который страшно орал и гордился тем, что солдаты стали головорезами. Что теперь вот эти вот навербованные из тюрем уголовники, они умеют убивать, и это главное и важнейшее, и определяющее их качество. Уже тогда я понял, что если это не прекратится, нас ждет катастрофа. Потому что никогда российский солдат не был убийцей. Никогда он не был головорезом. Никогда он не был насильником. Никогда он не выжигал каленым железом чужую землю, даже если ему приходилось ее освобождать, а тем более свою. И когда начались вот эти все разговоры, когда я видел регулярно на экране это перекошенное рыло, орущее и матерящееся, я понял, что это никакого отношения к нашим традициям воинским не имеет и никогда не имело. Это имеет полное прямое отношение к уголовной традиции и к уголовным законам. И когда нам рассказывали про лучшие в мире воинские подразделения и все прочее, и тем самым мазали грязью тех, кто действительно серьезно по-настоящему воевал и не был головорезом, и убийцы. И эти люди совершали подвиги. Но, тем не менее, нам настойчиво пытались их представить вот этими вот командос, которых ничто не может остановить, потому что у них вот перекошенные лица, оскаленные зубы, они всем готовы перерезать глотки. Только вот что с ними делать, когда они вернутся? Никто на этот вопрос старался не отвечать. И поэтому пытались оболгать и опоганить образ нашего солдата и образ нашего офицера. И наши воинские традиции пытались списать таким образом. Но, по счастью, этого сделать не удалось. Наш солдат не головорез и не убийца. Наш солдат приходит для того, чтобы установить справедливый миропорядок. А установить его несправедливыми способами невозможно.
И это важно понимать. И тот памятник, который находится в Трептов парке, идеально отражает суть нашего солдата. В руках у него меч, но на руках у него немецкая девочка. Ой, я, конечно, не те, щоб історик дипломований, але дуже добре пам'ятаю історії, як все ж таки військові Червоної армії так непогано пройшлись по Німеччині, що вони робили з німецькими жінками і як їх карали. Але насправді виникає напівриторичне питання, а хто облизував Пригожина? Чи це була не королева російської пропаганди Маргарита Сіманян, ось от вежливі люди, Пригожин, ЧВК Вагнер, а Соловйов йому там ніде язиком не водив по тілу? Чи це не вони його виставляли як ледь не найбільше досягнення російської армії? Ну і, власне, коли зараз згадують про те, що, господі, як же вони вернуться в Росію? Так вони вже повертаються. Вже кожен день ми фіксуємо дивовижні історії, як СВОшники, які повертаються назад додому на батьківщину, вони вчиняють те саме, що вони робили в Україні. Тільки там все, що відбувається за перебріком, нам на це наплювати. Ми кажемо, давай, вперед, роби. Нехай примножують та збільшують свої злочини. А ви, дорогі росіяни, терпіть. Бо ж, як сказав воєнний злочинець Путін, це ваша тепер нова еліта. Ну і ще про еліту. Кого вони зараховують до особливих людей. Знаєте, зрадників, колаборантів, всіх тих, хто навіть встиг зрадити Україну, бойовиків, вбивць. Ось, наприклад, Стрімоусова. Адже там в Росії пропонували канонізувати його. Так говорили про Захарченка, про Ківі, про Матаролу, про головорізів і вбивць. З вуст російської пропаганди та Хлебистіна вони виявлялися теж мучениками. І росіяни. Буквально кожен раз мироточать, згадуючи про їхні подвиги. Всіх злочинців та головорізів в Росії облизують як котят. Але інша справа. Якщо хтось пропонує щось не менш насправді дурне, але пропоную щодо антагоністів Кремля. Скріпи буквально луснули на сідницях Соловйова від того, як сильно він кричав, що, наприклад, канонізувати Навального за жодних обставин, звісно, не можна. Кстати, да, Навальний умер. После этого он стал мертвым. Это не сделало его ни правым, ни святым. То есть, ну, я понимаю, что совсем поехавший головой Ройзман, который, кстати, до сих пор непонятно, почему на свободе, по совокупности всех его преступлений и деятельности против нашей страны, при том им должен заниматься не уважаемый Александр Иванович Бастрыкин, а уважаемая Федеральная служба безопасности, там, выясняя его связи с иностранными разведками, ну, на мой взгляд. Ну, меня, конечно, простите, но когда... что у этих людей должно быть в голове? Я понимаю, что сбор, увлечение иконами, наверное, делает человека внутри его представления святым и чуть ли не глубоко религиозным. Нет. То, что человек собирает иконы, показывает, что он собирает иконы. Это не делает его даже специалистом в вопросах православия. Но вот когда Ройзман заявляет, что надо канонизировать, и что он обязательно будет канонизирован, то народ очень точно говорит, да, конечно. И даже знаем, кем. Даже знаем, кем. Украинской православной церкви. Сомнений нет. Ох, не знають вони матчасть, тому що Українська Православна Церква, вона все ж таки більше до РПЦ. А те, що хотів сказати Соловйов, насправді воно не вийде. Хоча ми не знаємо, що насправді буде чекати того ж Навального. Ні, в Україні його не люблять, але він справді був вбитий Путіним, він був вбитий режимом, він справді загинув геть не так, як тема, ким так вихваляється і кого любить пропаганда. Але це вже геть інша історія, і ми до неї не маємо жодного відношення. Ми ж, друзі, розказуємо про несвятих і самі несвяті. Але війна, вона така, тут лишатися білим, незаплямованим надзвичайно важко. Але все, що ми робимо заради нашої спільної перемоги. І ще сподіваємося, що ви нам із цим допоможете. Не забувайте лишати свою вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Не забувайте підписуватись на YouTube-канал Курбанова Лайв. Раптом ви ще цього не зробили. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!